Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». Відтепер щодня наша програма інформуватиме вас про обмежувальні заходи та готовність лікарень до можливого проникнення коронавірусу на територію Тернопільської області. Власне, сьогодні о 17:30 з приводу обмежувальних заходів до українців звернувся президент України. Давайте подивимось. Дорогі українці, від сьогодні я буду максимально часто інформувати вас про актуальну ситуацію щодо протидії коронавірусу. Станом на 16 березня 2020 року в Україні опрацьовано 79 підозр на коронавірус. 5 з них, на жаль, позитивні. 64 не підтвердились. Ще 10 опрацьовуються лабораторно. Як і обіцяли, вчора ми повернули додому 123 українці, які застряли на кордоні Італії та Словенії. Експрес-тести показали відсутність у них коронавірусної інфекції. Тим не менш, кожен з евакуйованих зобов'язався здійснити 14-денну самоізоляцію. Це гідний приклад громадянської свідомості. Сьогодні ввечері відбудеться засідання уряду. Я закликаю Кабінет міністрів України зробити наступне. Перше. З 00 годин першої хвилини 17 березня 2020 року заборонити приймати відвідувачів закладам культури, торгівельно-розважальним центрам, ресторанам, кафе, фітнес-центрам та іншим закладам харчування, розваг і послуг. Ресторани та кафе зможуть продовжити роботу з приготування їжі, доставку якої громадяни зможуть замовити додому. Друге. Міністерство інфраструктури з 12 години дня 18 березня 2020 року заборонити залізничне, авіа та автобусне, міжміське та міжобласне пасажирське перевезення. Заборонити роботу метрополітенів. Міські перевезення можуть здійснюватися у режимі до 10 осіб у маршрутних таксі і таксі. І до 20 осіб у тролейбусах, автобусах, вагонах, трамваю. Третє. Міністерство фінансів провести перемовини з Міжнародним валютним фондом та іншими міжнародними партнерами щодо надання фінансової підтримки для подолання наслідків коронавірусу. Четверте. Найближчим часом очікуємо від Національного банку України, Міністерства фінансів, державних і комерційних банків програму кредитних канікул для малого і середнього бізнесу, а також концепцію податкових змін. Окрім цього, громадяни, які отримують пенсію менше 5 тисяч гривень, мають отримати доплату у розмірі 1 тисячі гривень. П'яте. В областях, де були підтверджені випадки коронавірусної хвороби, а саме в Чернівецькій та Житомирській областях, запровадити режим надзвичайної ситуації з 17 березня 2020 року. Шосте. Міністерство охорони здоров'я тимчасово заборонити планові заходи та планові операції, здійснювати лише термінові та невідкладні заходи. Максимально підготувати та перепрофілювати медичні заклади для прийому та лікування інфікованих хворих у тяжких станах. Розробити механізм доставки ліків працівникам Укрпошти для людей похилого віку. Сьоме. Заборонити масові заходи за участю більше 10 осіб, включно з обрядами та церемоніями. Лідерів усіх церков я дуже прошу з порозумінням поставитись до цієї ситуації, коли є загроза людському здоров'ю та життю. Восьме. Обмежити експорт продуктів харчування за визначеним урядом переліком. Дев'яте. Міністерством, головам ОДА, місцевого самоврядування, керівникам підприємств забезпечити безперебійну роботу продуктових магазинів. Магазинів побутових товарів, АЗС, аптек, банківських установ, страхових компаній. А також усіх підприємств критичної інфраструктури, державної та комунальної власності та вантажного транспорту. Роботу у звичайному режимі мають продовжувати усі, без виключення, органи державної влади, заклади охорони здоров'я та правоохоронні органи. А
А сьогодні о 16-й годині відбувся оперативний штаб у Тернопільській міській раді, де прийняли рішення від завтра, 17 березня, заборонити на території міста Тернополя проводити масові заходи, у яких бере участь понад 10 осіб, та припинити роботу всіх ринків торгівлі промисловими товарами. Які ще рішення прийняли, розповів міський голова. Давайте почуємо. Сьогодні в Тернополі функціонує 27 торгових центрів і понад 22 ринки. Роботу свою припинять промислові ринки, ринки, які торгують промисловою продукцією, ринки, які займаються здійсненням продажу, які мають статус ринку і продають продукти харчування, будуть функціонувати, але їм доведені так само, як і торговим центрам, спеціальні вимоги, яких вони повинні дотриматися. Це стосується кількості людей, які можуть перебувати в приміщенні, це стосується кількості робочих місць. Зокрема, на ринках зобов'язані забезпечити, що між кожним місцем має бути не менше ніж 2 метри проміжку і цілий ряд інших таких вимог, які доведені сьогодні керівникам, власникам ринків, торгових центрів. До речі, хочу подякувати їм сьогодні за розуміння, тому що ці, хто були присутні практично всі керівники цих закладів, і всі вони з розумінням віднеслись до цього. Ми не можемо зараз сказати, на який цей період вводиться. Це вводиться до окремого рішення виконавчого комітету, залежно від того, скільки буде тривати карантин. Поки що в державі карантин оголошений до 2 квітня. Швидше всього, що термін буде продовжений. Відповідно, на термін дії цих заходів по державі, де такі заходи передбачаються в нашому місті. Завтра сесія, впевнений, що прийме рішення про звільнення від плати за оренду комунального майна суб'єктів господарювання на цей період, оскільки ми рекомендуємо людям закритись і не працювати, а це їхнє джерело доходів, відповідно, не буде доходів, щоб не нанесли лишніх витрат. Ми сподіваємося, що таке рішення буде підтримано і іншими суб'єктами господарювання, тому що ми сьогодні звертаємося до власників приміщень, які здають їх в оренду, чи то на ринку, чи інших торгових об'єктах, також звільнити цих орендарів від оренди і плати. Показуємо приклад, як це робить місто Тернопіль. Орієнтовна вартість надходжень від оренди комунального майна в нашому місті – це приблизно 700 тисяч в місяць. Тому це, очевидно, ті збитки, які потенційно може понести місто, але це хоч якась можливість компенсувати нашим людям те, що вони будуть приймати при зупинку діяльності. А в нашій студії начальник управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації Володимир Богойчук. Кажу вам доброго вечора, пане Володимире. Тож, власне, ми почули, що міська рада ввела такі суворі, тотальні обмежувальні заходи, але напередодні про це сказав також і президент України. Чи варто зараз органам місцевого самоврядування також вносити якісь рішення про обмежувальні заходи? Чи це рішення і так виступ президента, він вже поширюється, власне, на всю країну, на область, зокрема? Ну, звичайно, сьогодні не тільки прийнято рішення Тернопільською міською радою. Сьогодні у нас відбулося на рівні обласної державної адміністрації засідання штабу в 12-й годині. Так, і в 16.15.00 відбулося засідання техногенної комісії. Тому також було прийнято відповідний ряд заходів щодо запобігання розповсюдження коронавірусної інфекції. Це дуже правильно, і я вважаю, що рішення надзвичайно актуальні і надзвичайно важливі, тому що вони сьогодні дають можливість запобігати розповсюдженню і допомагають медичним працівникам в, скажімо так, наданню допомоги пацієнтам. Тому що правильно я розумію, що після того, як про це сказав президент, по всій Україні, в кожному райцентрі, в кожній громаді такі обмежувальні заходи будуть діяти, ринки не працюватимуть, ресторани, кафе і таке інше без рішення певного виконкому? Чи це все-таки вони ще мають? Ну, сьогодні органи місцевого самоврядування мають право приймати такі рішення. І такі рішення прийняті не тільки Тернопільською міською радою, а іншими об'єднаними територіальними громадами, міськими радами, районними радами. Тому це правильні рішення, і їх потрібно було вводити вже, можливо, навіть і раніше. Щодо медикаментів, так і засобів захисту, що зараз є в області, що закуплено за останній час, за останній тиждень, скажімо? Ну, у нас сьогодні є відповідна кількість засобів захисту, це і костюми, більше 600. Так, в нас є відповідні халати, є маски, окуляри. Тобто, ну, ми так орієнтовно маємо розрахунок десь на тиждень роботи, скажімо так. Не можемо сказати про те, з якою інтенсивністю, тому що сьогодні ми розглядаємо там 10-20 хворих, які би, наприклад, були сьогодні в нас на території області. Так?
Звичайно, що є виділені кошти, я думаю, що ви всі знаєте, і сесію міської ради, і сесію обласної ради. Це 3 мільйони обласною радою для того, щоб провели закупівлі наші заклади охорони здоров'я. Це наші обласні заклади, також база спецмедпостачання. І ми зможемо, скажімо так, закупити засоби захисту, дезінфікуючі засоби, відповідно, медикаменти для того, щоб надавати допомогу таким хворим. Ну, що на минулій сесії ви говорили, що цього далеко недостатньо. Ну, нам такий розрахунок був, скажімо так, тільки для наших міських закладів, які ми визначили, це лікарня швидкої допомоги, інфекційне відділення, нам потрібно було 14 мільйонів. Тому ми сьогодні, от то, що була можливість виділити з обласного бюджету, виділили якраз кошти. Сьогодні, наскільки я знаю, є рішення Кабінету міністрів про виділення 100 мільйонів гривень для того, щоб закупити і дихальну апаратуру, і відповідно засоби захисту, дезінтоксикаційні, відповідні різні розчини для того, щоб можна було проводити якраз роботу саме вогнищі інфекції. Тому ми, ну, скажімо так, провели десь попередні такі ці. На сьогоднішній день нам поки що вистачає. Звичайно, що ми зараз, як я вже сказав, ще додатково буде закуплено і на місто Тернополь виділено майже 1,5 мільйона і 1,5 мільйона на обласні заклади. Я думаю, що ну десь на якийсь час нам мало би хватити, скажімо так, по засобах захисту. От про це зараз ми якраз ми про це найбільше говорили. І я думаю, що наприклад, на якихось там тиждень-два нам мало би вистачити тих цих. Якщо в нас буде ситуація, що в нас появляться хворі там не один, два, три, п'ять, десять, двадцять, скажімо так. Ми працюємо наживо. Номер студії 098-49-27-499. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте та ставте запитання. Я, власне, запитаю за ситуацію із масками, тому що секретар Ради національної безпеки Олексій Данілов, він сказав на брифінгу 13 березня, що до кінця тижня, це тобто до вчорашнього дня, медустанови і аптеки України отримують маски. Ну, немає ще масок, якщо є, вони достатньо дорогі. Ну, сьогодні ми отримали ще тиждень тому відповідні засоби захисту, це маски. Медустанови, ми говоримо про лікарні, правильно? Ми говоримо про медустанови. Ми отримали з держрезерву 230 тисяч масок, пульсоксиметри, значить, обладнання, це дихальна апаратура, два апарати портативних штучної вентиляції легень, інфузомати, тобто пульсоксиметри, тобто обладнання, яке сьогодні по держрезерву ми утримуємо на базі спецмедпостачання. Щодо аптек чи щось відомо? Буквально було рішення штабу, ми провели розподіл якраз цього обладнання, і завтра лікувальні заклади отримують, і значить, кожна амбулаторія загальної практики сімейної медицини, районна лікарня, інфекційне відділення, якщо є в таких районних лікарнях, номерні лікарні, всі отримують відповідно маски і те обладнання, яке є по держрезерву. Тобто сьогодні ми провели цей розподіл, ми отримали лист Міністерства охорони здоров'я щодо дозволу на їх розподіл, і тому... Тобто ці маски будуть в лікарнях, в амбулаторіях. Так. Їх можна буде взяти безкоштовно, так, якщо люди так, прийдуть? Так, безкоштовно. А щодо аптек приватних немає інформації? Ну, на сьогоднішній день, наскільки я знаю, є інформація з аптечної мережі, що зараз є в продажі маски в наших аптеках. Звичайно, що вони дорогі, наскільки я знаю, це десь 14 гривень одна маска коштує. Від 17 до 25. Так, вже 18, ну, було 14. Но ті маски передбачені, які ми зараз провели розподіл, це медичні працівники, служби надзвичайних ситуацій, поліція, соціальний захист, це ті заклади, які найбільше контактують і можуть бути, скажімо так, потенційними, скажімо так, зоні ризику. Які можуть, так. В нас є телефонний дзвіночок, якщо ви ще на зв'язку, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Добрий вечір вам. От я перевізник. Мені треба водіїв дати маски, чи самому, якщо я їду водіям. І де купити маски для водіїв маршруток? От і вони кажуть, що є аптека. Нема навіть по 18, по 20 гривень теж нема аптеках масок. Ми вам дякуємо за телефонний дзвіночок. Ну, власне, чи передбачили для приватних перевізників, якщо це приватний перевізник, тому що я думаю, що комунальні автобуси будуть забезпечені. Ну, дивіться, я зараз не тільки відповідаю за охорону здоров'я, якщо ви замічаєте, я ще й відповідаю за те, забезпеченість масками аптечної мережі. Ну, це не наше питання охорони здоров'я, так? Але є інформація, якою я можу поділитися. Звичайно,
сьогодні, на сьогодні, наскільки я знаю, 78 аптека міста Тернополя, вона проводить реалізацію масок. Тобто тут немає питань. Але сьогодні ви чули виступ президента України і відбулося засідання, напевно, що зараз відбувається засідання Кабінету міністрів, і зараз мають бути скасовані всі міжміські перевезення, міжобласні і так далі. Тому потреби, може, й не буде. Тобто, можливо, потреби не буде, хоча є також багато різних моментів, але ці заходи для нас дуже важливі. Я вам дякую, маємо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла запитати таке запитання. Наприклад, ті медики будуть захищені, а як будуть захищені коронавірусом, фармацевти в аптеці? Яким чином коронавірусом зараз майже всі хворі йдуть не до лікаря, а йдуть в аптеку по лікарству? А в нас так само нічого немає, ніхто про нас не дбає. Може, нічого не почув. Йшлося про те, як будуть захищені фармацевти, тому що, каже дозвонювачка, що всі йдуть не до лікарів, а в аптеку. Ну, по тих, скажімо так, заходах, які сьогодні будуть прийняті, які вже прийняті на комісії надзвичайних ситуацій, буде обмеження, скажімо так, досвіду країн, таких як Китай, як Італія. Значить, ми сьогодні пропонуємо проводити реалізацію медикаментів на вулиці. Тобто, ми будемо давати таку рекомендацію. І ми, а штаб, який сьогодні працює, так, комісії по надзвичайних ситуаціях. І фармацевт буде, так як в інших країнах, відносити на вулицю ті препарати, які необхідні для того чи іншого, скажімо так, жителя області, чи України, чи пацієнта. Дякую за відповідь. Міністерство охорони здоров'я каже, що будуть перепрофільовувати лікарні, власне, під інфекційні стаціонари. Давайте перше почуємо телефонний дзвіночок, потім дамо відповідь на це запитання. Немає телефонного дзвіночка. Якщо будете мати нагоду, будь ласка, ще раз телефонуйте. Маємо можливість прийняти ще один телефонний дзвіночок. Щодо перепрофілювання, тобто про які установи йдеться в нашій області, тому що наразі визначені дві опорні лікарні, вони в Тернополі, які можуть прийняти хворих на коронавірус. Про яке розширення може йтися? Ми сьогодні бачимо ситуацію, яка була в Китаї, так, є зараз. Ситуація, яка в Італії, яка в інших країнах, Іспанія, Польща, Франція. І ми сьогодні готуємося до гіршого сценарію. Тобто, я говорю про це відверто. І ми сьогодні готовимо, фактично, якщо буде така потреба, повністю перепрофільовувати цілий лікувальний заклад, окрему лікарню, для того, щоб надавати допомогу таким хворим. Зараз ми працюємо в тому режимі, який ми бачимо. Тобто, в нас є сьогодні по кількості звернень пацієнтів. Так? Як ми можемо надавати? У нас змінюється алгоритм дій в залежності від того, від кількості звернень. От, роботи медиків, лабораторного центру, екстреної медичної допомоги. От, звичайно, що ми сьогодні розглядаємо, перше, це всі інфекційні відділення в лікувальних закладах, які сьогодні є в районних лікарнях. До речі, в кожній районі лікарні? У нас є в 14 районних лікарнях такі відділення, в яких немає. І крім цього, ми також вже на сьогоднішній день я дав завдання про те, щоб в кожному районі, кожна районна лікарня окремо визначила приміщення, яке, скажімо так, ізольоване приміщення, для того, щоб в перспективі можна його було перепрофілювати надання саме медичної допомоги таким хворим. І ми враховуємо те, що там має бути і десь, скажімо так, проведений кисень. Якщо немає, то відповідне обладнання для того, щоб надавати можливість отримувати якраз саме цей кисень. Тому такі заходи ми вже раніше провели. От, і з виникненням тої чи іншої ситуації, звичайно, що ми змінюємо тактику дій. Ми бачимо, ми працювали принаймні тиждень тому по одному алгоритму. Зараз дещо ми змінили. Ми побачили, що нам дещо треба змінити по роботі медичних працівників. Тому то все-таки ці інфекційні відділення в районних лікарнях вони готові зараз прийняти? Чи всіх з підозрою будуть вести до Тернополя? Я скажу відповідь дуже просту. Я думаю, що в Італії не тільки лікувальні заклади, а сьогодні використовуються готелі. То я думаю, що я скажу про те, що сьогодні і школи, готові спортзали. Так. Тому ми готуємо максимально варіант, якщо буде ситуація, ну не дай Боже, скажімо так, буде виходити з-під контролю. Ми будемо залучати і не тільки і лікувальні заклади, які не відповідають тим вимогам, які сьогодні мають бути, скажімо, на рівні європейського рівня. Почуємо ще один дзвінок. Доброго вечора. Будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. Для Тернополя, я розумію,
Вибачте, ми вас дуже погано чуємо. Можете ще раз повторити своє запитання коротко? Я щортково. Чути мене? Так, ви щортково, ми чуємо. Яке ваше запитання? Моє запитання. Я щортков. Дякуємо, ми приблизно почули ваше запитання. Дзвонюючи з Чорткова, каже, що люди поприїжджали з інших країн, немає захисту. З того, що я почула, перепрошую, в нас поганий зв'язок. Навіть, власне, якщо ми оцінюємо ту ситуацію, що була підозра саме в жінки, яка перебувала в Чортківській лікарні на коронавірус, він спростувався. Це зараз відомо, що це грип Б, якщо я не помиляюся, так? Ну, власне, про... що можемо прокоментувати? Щодо людей, які приїжджають. Ну, звичайно, ми ж не можемо заборонити людям, які сьогодні приїжджають з Італії і інших країн Європи. Ми мусимо їх прийняти, це наші громадяни. Звичайно, що перше, сьогодні прийнято, десь ми рекомендували і сьогодні управління охорони здоров'я, і міністерство про те, щоб таким людям, які приїжджають кордон, так, митницю чи кордон нашої країни, щоб давати їм такі зобов'язання про самоізоляцію. Тому люди, які приїжджають сьогодні з країн Європи чи з Східної Азії, ми рекомендуємо самоізолюватися і перебувати на самоізоляції не менше як 14 днів. Сьогодні в області в нас на самоізоляції перебуває більше 100 людей. Тому це така, скажімо, робота сімейного лікаря і тих людей, які приїжджають. Це їхня відповідальність. Тобто їхня відповідальність. Ну, на превеликий жаль, сьогодні ми бачимо в Китаї дуже через такі радикальні, скажімо, там, методи, які були прийняті по карантину, ми бачимо, що ситуація різко впала по захворюваності, так? От, і поширенню захворювання. Тому саме якраз це, там кримінальна відповідальність за те, що там людина, яка захворіла, яка не повідомила, так далі. Тому я думаю, що в нас ми про це говоримо. Ми про це говоримо на рівні Міністерства охорони здоров'я, на рівні різних відомств про те, що оці заходи вони мають бути першочерговими, тому що вони дають можливість забезпечити охорону населення регіону і України. Я прошу ще показати карту. В Україні запрацював спеціальний ресурс, де кожен охочий може власне зайти і подивитися, яка реальна картина з станом захворюваності жителів кожного регіону України на коронавірус. Тут є інформація власне про заклади, які готові приймати хворих, про кількість ліжкомісць, про кількість людей з підозрою на коронавірус та хворих на коронавірус. Ну, власне, так можемо також порівняти кількість ліжкомісць та лікарень з іншими областями. В нас на даний момент 100, так? Тобто це 50 в одній лікарні та 50... Ні. У нас загальна кількість 417 ліжок. Це якщо ми говоримо саме про ті лікарні? Ми говоримо про інфекційне відділення інших лікувальних закладів. Але, як я вже сказав, сьогодні визначені два заклади – це інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги і міська дитяча лікарня, інфекційне відділення, де є буксоване приміщення. Тому поки що, коли ми справляємося з наданням медичної допомоги таким хворим, обстежуємо. У нас є кожного дня по 2-3 випадки, коли у нас працює гаряча лінія, і ми чітко визначили, що 103 – це найкращий варіант роботи гарячої лінії. Хоча ми бачимо десь в соцмережах про те, що наші скажімо так, мешканці Тернопілля говорять про те, що будуть там перезагружені лінії 103, але це найбільш ефективність, на нашу думку, робота, тому що по інших областях працюють в іншому напрямку, там інші лінії, так. У нас працюють диспетчера, лікарі, які відмежовують і дають диференціацію, куди потрібно викликати лікаря, куди не потрібно. Буквально от тільки годину тому ми отримали новий наказ Міністерства охорони здоров'я про алгоритм дій щодо надання допомоги, там дещо змінено
алгоритми надання медичної допомоги, ну, не суттєві там деякі зміни. Тому ми ще раз наголошуємо на тому, що в нас працює гаряча лінія 103, і на сьогоднішній день вона не є така перенагружена, так? Ми отримуємо 3-4-5 таких дзвінків, які сьогодні ми мусимо реагувати і надаємо обстеження і обстежуємо такого хворого щодо вірусоносійства коронавірусу або COVID-19. Оскільки цей випадок, який був в місті Чорткові, вже спростували, так, чи є в нас ще випадки, де є знак питання, де люди обстежуються і ведуться обстеження? Так, ну, Чортків, це ми працюємо без вихідних, щоб ви розуміли. Так, ми вам дякуємо і всім лікарям. Незважаючи на ситуацію, і неділя, і субота, круглодобова фактично. От у нас була така ситуація по Чорткову, але ми повинні розуміти, я звертаюся до мешканців Тернопілля про те, що обстеження і от цей процес госпіталізації, довезення, він займає не менше як 8-9 годин. Тобто, щоб ми розуміли, коли є, бо тому що люди возмущаються, що довго треба чекати, але це треба вдітися медперсоналу, значить їм треба виїхати, треба госпіталізувати відповідне відділення чи відповідну кімнату, значить, потім, значить, провести забір матеріалу, доставити його в лабораторний центр, там 4 години для того, щоб провести. В Тернополі такі, так, в Тернополі, так. Тому оцей процес займає дуже довго, і, ну, багато є з тих людей, які ми попередньо обстежували, їм возмущаються, що дуже довго, що це, ну, така, ми зараз, для нас дуже важливо, це захист медичних працівників, і які сьогодні доставляють хворого, які проводять забір біоматеріалу, і тому, от, тому працює лінія 103. Ну, ми зараз в очікуванні ще на якісь результати, чи поки що немає? Ну, так, ми зараз очікуємо на 3 результати, які, я не буду говорити про райони, тому що зразу починається, знаєте, так, не треба. Там десь, коли там той чи інший район, зразу телефонує голова і так далі. Тому ми працюємо в звичному режимі, так, і є підозра, людина приїхала, ми обов'язково проводимо обстеження. Про результати ми повідомимо згодом. Так, результати ми повідомляємо, звичайно. Я вам дуже дякую, що були гостем нашої студії, і хочу вас зразу запрошувати на всі наступні дні, так, і, можливо, не один тиждень ми будемо говорити на цю тему, тому що ми будемо щодня інформувати, власне, наших глядачів про те, що відбувається з проникненням коронавірусу, зокрема, і до нашої області. Тож, зустрінемося завтра у цій же порі. До побачення і на все добре. Бачення.